У нас тут аварія невеличка була, пробачте, коли ласка, треба було зробити машинку, щоб ми могли подорожниці далі. Тому мене викинуло. Так, все, ми приїхали в Республіку Зареччя. Ми зараз у Республіці Зареччя. Ездим еще в одно очень красивое место. Но мы его тоже, ну, более-менее, наверное, пробежимся. Ну так. Мы Олексій, вылезем, вітаю. чуть-чуть пройдем. У нас тут була аварія невеличка, треба було допомогти. Пробачте, коли ласка, але тут горело нам, бо ми не могли б поїхати далі. Але ми все зробили, ми ж дівчинки, правда? Є ще гендерне питання розглядається. Дівчини я не такі. Да, мне интересно, как теперь парни смотрят на мой бампер. Я його не бачу. Когда ты его приклеил скотчем. Мені здається, вони зараз сміялися. Ну да, мне кажется, тоже вот увидели Я не бампер и зрозуміли. сказали, блин, бабы. У чим справа? Вони посміялися, але ну це ж таке. Ми все одно їдемо. А мені один сябр казав: Аліна, яка тобі ну, який сенс, що у тебе зовнішнє? Головне, щоб ти їхала. Да, вот я говорю все время то же самое. Ти ж не бачиш. Пока моя машина едет, я на ней ездить буду. Так. Бо ти ж не бачиш, що там відбувається зовнішнє. Тому не бойся. То я машину коли собі вибирала, кажу, хочу ось гету, або ось гету. Він каже, який сенс? Гляди, як комфортно було і все. А так, ми на скотч посадили наш бампер. Але я його не буду знімати, щоб ви мене потім не тролили з ним. І Грету мою не чіпляли. Грета работает мастером на производстве, так она делает все своими руками. Даже машину могу починить скотчем. Так. Ну, тетя. Але ну, ми приїжджали тільки що біля хлопців, і вони нечто засміялися, коли нас побачили. Але я не веду чому. Мабуть, не до нас вони сміялися, я не веду. Будемо сподіватися, що не нам. Будем. Будем так. Я у машинки, мне комфортно, мне тепленько, и телефон заряжается, все добре. Так, давайте. Пропускайте, пропускайте, пропускайте. Мы только что были у костеле. Попереднее видео можно поглядеть, что там отбивалось, потому что, ну, насправді я такая. Еду зараз На Бельмонтас. Один из самых знаменитых ресторанных комплексов в Вильнюсе. Если ехать в тур по Вильнюсу, то здесь вас возят покормить обязательно. безкоштовно, я сподіваюсь. Коштовно. И коштовно так нормально по карманчику. Знаю лично хозяина этого. Очень такой мужчина молодец. Он поднял из старой заброшенной мельницы, поднял это все до большого ресторанного комплекса с водопадами. Ну, мы сейчас это все увидим. Клево. А мы только что коля кладбище проезжали, и можешь рассказать, что там женщина зробила? У нас есть очень старое кладбище в Вильнюсе, одно из первых кладбищ, которое основано в 1800 году. И там при входе в кладбище есть домик, который раньше был сторожевой. Но одна женщина этот домик выкупила и теперь в нем живет. Также она имеет кота, который имеет свой блог в интернете. Ось, я посміялася, тому що Вольна країна купила собі домик. Ой, Фархат, вітанечка. Я у Вільнюсі, ми зараз трошки вандруємо. Женщина купила собі на кладбищі домик і зараз живе у їм.
Ну, это дозволить себе можно. Не каждый. Не каждый. Да в погоде все таких умовых. Даже если по деньгам может, то морально может. Ну, не морально так. Я б не погодилась жить на вот безкоштовно, мне здається. Такое место не вельми. Кстати, в этом, боже мой, Мотылечка, витаю тебя. Мы едем. А куда мы едем? Я не мы теперь едем на Бельмонтес, ресторанный комплекс, очень красивый. ресторанный комплекс Потом мы с тобой Бельмонт. заедем еще на бензоколонку, хорошо, я вижу, меня ням-ням, машинка просит. Окей. Сейчас я вспомню, где. Название подскажу потом, но вот есть кладбище в одной из стран около Америки вроде. На островах. Есть кладбище, на котором реально живут люди. Им дозволили жить родственники умерших за присмотр. То есть люди присматривают, но они там и живут. Ну от так, я не ведала. Тобі пишуть, напевно, я знаю одну дівчину, яка не хотіла машину на механіці, бо там 3 педалі, а ноги в неї. Ну, я честно, когда села один раз попробовать поехать на автомате, с меня вот однокурсник дал поездить, он долго с меня смеялся, когда я не знала, куда мне девать свои ноги и куда девать мне свои руки. Потому что я хотела переключать передачи, и также я хотела нажать сцепление. Этого ничего там не было. Звичка такое дело. Такая справа. Доброго дня, шановному панству, бусечки, красунечки, чмоки-чмоки. Зараз красунечки трохи перегарнусь. Ось ми їдемо. Я з готелю, я не поспела вымыться, тому пробачте. Сейчас мы поедем к водопадам, сможешь прыгнуть. Дякую. Мы едем до водопадов. Ресторанный комплекс, где вот есть красивые водопады. Я не буду там мыться. Холодно. Ты в свободной стране. Щиро дякую. Я зараз їду в Україну і мені коштувати моє лікування буде вельми. Ты сразу отсюда вот туда, да? Так, я зараз їду в Київ. Ну, не зараз, трохи пізніше, але мені сьогодні вже тетя оборвала телефон. Коли ти будеш, я тобі купила, вельми цікаве слово є, лахи. Каже, це вопратка, одіння. Каже, я тобі стільки лахів накупила, їдь же додому. Я завжди, коли приїжджаю у Тернопіль, моя тетя, вона некий фанат лахов, и она постоянно мне что-то купляет. Некие сорочки ночные, видишь, такое, платьюшки, она мой... Я хочу, наверное, встать вот сюда. Пускай все видят Тетя Маріка, коли мой побачите приклеєний це бампер. відео... Давай сховаем так, я не буду показывать твой бампер. Сейчас я только секунду проверю свои эти фары, или полностью не сняла, они светят или нет. Давай. Мы трохи уехали, так. Бельмонтес. Все, лайк. Фары працують. Я выхожу. Выходи. Сумку, напевно, не беру, правда? Нет, бери, потому что у нас здесь лучше, наверное, не оставлять, потому что так, на всякий случай. Добре, зараз. Ой, возьмем. Осторожно, как никого не подбить, бо я такая же. Двери зачиняются. Так, осторожно, двери зачиняются. Точно, точно, точно. Ой. Мой маленечкий подаруночек. Ось таки. Так, все, идем гулять. Вот, это все ресторанные комплексы. Угу. Вот этот зал самый-самый дорогой, он на один вечер стоит 20 тысяч евро. Ого. Да. Там это вот этот следующий здание, это уже маленький отель. Что мой отель за 5 зорок? Ты разумеешь? Не обчим. 120 евро фигня. Но это не про отель, говорила, про зал именно, Ну, я мероприятие. зрозумела, так. И то есть вот это рестораны, там еще дальше тоже ресторан есть, уличный ресторан, который действует только летом. Угу. Потому что в такой погоде на улице вряд ли посидишь. Ну да, я бы не хотела.
Ну, я тепло апранута, але все одно мені ніяк так свіжо. А мені здається, там були з льоду скульптури колись, так? Были. Були. Ось така пляцовка, але зараз там нічого нема. І тут керується один, або це тут Один. багато людей? Один. Ну, слухай, він Он відгрохав. все поднимал своими руками. Здесь вот пару лет назад был пожар вот в этом здании, Угу. то, что ты теперь снимаешь. Так своими глазами видела, как он сам сидел на крыше и все чинил. Сам хозяин. Ось так. И то есть он, как сказать, ну, я с ним познакомилась, когда работала в строительном магазине Угу. на кассе. Потом моя мама еще у него работала поваром тоже здесь. То есть у него нет, ну, у него есть человек-помощник, который, допустим, там едет, покупает что-то, закупает, но чаще всего он ездит вместе с ними, они вместе все потом делают. Ну, то бок такий рукастий. Да. Поглядіть, яка пригожость. Боже, а мені нема собі хліба, на жаль. Коли б я відла, що тут будуть утки, качки, я б взяла з собі хліб. Тому що в Мінську так само є такі невеличкі водойомчики, і ми там, ну, звичайно, їм підкидуємо нечто смачне. Ось така пригожость тут. Слухай, ну, такий комплекс, я тобі хочу сказати, чудовненький. Вот поэтому тебя сюда и привезла посмотреть. Кльово. Я б тут пожила, але не за 20 тисяч євро, дякую. Людей здимати не будемо. Я у їх не спитала, дозвольте, можна їх здимати. А, до речі, мені не дозволили здимати у там наш курс, тому що вельми, ну, не хотіли дівчата йти у прямий ефір, але сказали, що наступного разу, мабуть, ми... Морально подготовиться, да? Так, так. Ну, видиш, не намальовані, і вопратка нібито не та. Тоже ночью, когда ты встретилась с блогером, и он согласен идти в прямой эфир, да? Да, щось таке. Ну нічого, ми наступного разу зробимо. О, слухайте, ну тут вообще огонь. Здесь вот, кстати, вот именно в этом комплексе очень часто, ну, снимают, фотографируются свадьбы. Угу, ну тут пригоже вельми так. Вот это место очень красивое идет. Угу. Летом вот здесь фонтаны красивые бывают. Так, я Включено. бачу, такі пляшки є. Ну, слухай, так. З любов'ю зроблено все, я Мгм. хочу сказати. А я сейчас с кадром иду. Ну, можеш не уходити. Давай я тебе прохожусь, поздимаю трошки. Мені головне не навернутися тут, тому що я трошки на каблучках. І тому можна гакнутися ненароком. Ось такі скульптури. Зараз поздимаю трошки. Цікаво. Скульптурки. Ну, такий комплекс пригоже. Пригоже. А, Лако Ресторадос. Уличный ресторан. Ага. Вот летом больше всего тут работает. Бельмонта Крюкли, то есть водопады Бельмонта. Ага. Мы сейчас еще пройдем там подальше. Сюди на екскурсії возять людей, ні? Здесь на экскурсии я не знаю, как все работает, но здесь как бы возят больше покормить, наверное. А, ну ясно. Привет! Здорово! Зараз підійдемо до мельнички, там що там. Вот нормально. чую. Тут Алексея подруга приехала из Минска, так вот теперь мы тоже вот по городу гуляем. Вот, как-то вот так. Зараз підійдемо ближче, тому Нет, що не Алексей, тут вельми Лена, пригоже. Ау! туда дальше идем. Зараз йдемо, я трохи здиму і пойдемо. Ось така мельничка є. Пригожая. Да, Лешик, тебе, конечно,
Щирый дякуй. Я еще не один раз это скажу. Ты меня сябр порадовал. Ну, напевно, з дерева. А я бачила у Тернополі, ось є така композиція. У Тернополі зробили казочних героїв, і коли спілювали дерева, зробили Білосніжку, 7 гномів, потім там є Буратіна, інші, курка Раба з дідом, бабулька сидить і курка поміж ними. Ну, такі пригожі зробили речі, особливо для діток, я коли маленька була. Вони тільки були зроблені, і вони були ще пригожі. Зараз, звісно, за стільки років вони вже трошки похисталися, але, ну, життя не вічне, тому, на жаль, згубляються такі речі. Буду у Тернополі обов'язково здиму, це для вас, тому що сам парк такий для дітей вельми цікавий. Походити, поглядіти. А ось такі дороги, це до побачення на бойки називається. І мені здається, що я тут зараз буду переапранатися і переобуватися у кросовки, тому що я зараз, мені здається, покину свої набойки тут. Пол-8, пожалуйста. Я не буду тут мыться. Не-не-не. Я бачу качки біля самого обриву. Ага. Ну, минут 5-10 я имею тебе поговорить. Зараз далі трошки пройдемо по мосту. Покажу, що тут. Ну, да, что ты молчишь тогда? Так. Грати сюди бігає. Я не така, трошки худка дівчинка. Вельми. Мені такі подобаються. Дякую за лайки ваші, бачу їх. Зараз трошки ще погуляємо тут. І поїдемо далі, тому що у нас є, ну, мабуть, є ще 1,5 години, тому можемо собі дозволити Скоро будет тут. поїздити по Вільнюсу. Зараз трошки з іншого боку подойду, поглядим, що тут. І полетели. Наші так не летають. Наших подрезані крили. Не, это не дождь, это водопад. Але тут, ну, сьогодні надвор'я таке. Дождя не було, але, ну, холодно і сиро. Тому трошки. Я как раз люблю памперсы с тобой. Чтобы ты не боялся. Но я тебя свой полицейский снаружи потом повторю. Ты не бойся, я же тебе говорю, я памперсы привезу. Криш, напевно, тут похованих хтось, мені здається. Ну так давай, рассказывай, что там у тебя. Трошки погулькаємося. Больше вообще ничего. Є ще один мост, і мені здається, він годується, тому що я бачила такий є у Тернополі, я його вельми боюсь. Він називається у нас п'яний мостик. І коли по ним йдеш, він годується, і, ну, насправді таке, відчуваєш себе вельми маленьким дитенком, тому що, ну, блін, стрёмно по таких ходити. Я по ним не пойду, тому що, ну, я боюся. Але ми до його підійдемо, поглядимо. Тому що я впевнена, що він так само, так, годується, але я не пойду по ним.
що мені страшно. І ще з дерева зроблений, капець. Ні, я його не погодую сама. Мені весу мало вельми. В Тернополі, коли буду, але я так само не пойду, тому що я боюсь. Але я покажу, що він гойдається. Это капец. Я маленькая, коли була, і ми хотіли перейти на інший бок, то для мене ціла трагедія була, тому що треба було переходити через мост. А завсёды ж малі були, і у мене брат молодший є. Ну і, звичайно, з хлопцями ж сібрувала. І вони постійно мене на цьому мосту гойдали, і у мене такі зараз, не вельми добре до гэтага моста. Недоброе ставление, скажем так. Идем? А куда мы идем? Направо, налево? Окей. Я потроху пойду, а ты догонишь. Добре? А просто мне не вельми зручно, я розмовляю з сябром і я не хотела б її на себе зараз забирати. Пан Василь, вітаю вас. Ми зараз у комплексі. Вельми пригожі. Нам тут вельми комфортно. Не глядячи на те, що холодно вельми. Але витримаю, нічого страшного. Це не біда. Це ресторани, комплекс цілий. Але тут вельми добрий господар. Він стежить за пригожістю цієї. І ось недавно моя сябровка розповідала про те, що він вельми шмат речей робить своїми руками. І тому, видите, тут така любов відчувається. Я ось зараз іду, і мені здається, що тут кожен куточок, він просто облюбований. Щиро дякую, пан Василь. Зараз трошки Вільнюса вам покажу, тому що я, вивчалася до гетулі і вельми поздно виходила на вулицю, і вже темно було, дренно бачити, а сьогодні у день отрималось ось вибіжати, і я з задоволенням зараз показую те, що бачу я. На жаль, я не можу вам аромати додати, тому що ми бачимо хвої багато, і тут ось вона смола, просто вона відчувається. Тут кльово, насправді. Коли я приїду, я всіх повідаю, кого хочу повідати. І буде все супер. Тут кльово, да, насправді. Але мені здається, тут такі гроші, що не по нашій зарплатні тут знаходяться. Тому ми просто гуляємо і нічого не їмо і не п'ємо. Хорошо, договорились. І сьогодні я довідалась, я жила у 5-зірковому готелі, і у нас на столиках стояла вода, але ми її не брали, тому що нас добре кормили, і завжди водичка була з собою. Ось, і нам сьогодні сказали, що коли ви брали готову воду, на рецепшені, коли ласка, оплатите 5 євро. А там водичка, така, звичайна вода, пол-літра. Я приїхала, я знаю. Ось, тобак, ми нічого не брали, і тому ми не попали на гроші. Я помню, как это было тогда было. Я вже показувала і розповідала про тернопільські такі композиції, є у Тернополі, обов'язково їх потім здиму, коли буду вдома. І покажу, тому що там незвичайно так само пригожі зроблені. Олеже, я Олегу дуже вдячна, тому що, по-перше, він зі мною тут. Скільки я стрімлю, стільки я бачу Олежка нашого, але він ще і розповсюджує стрім. І видите, що у мене зараз дисонанс трошки, тому що я не чую мов наших. І я починаю просто переходити на звичайну мову, яку я розмовляла 35 років. Мені так неприємно за собою бачити цю тенденцію, але повернуся скоро додому і виправлю і гуки, і слови, тому що, коли не чуєш мову увогуле, це вельми складно. Але я потягнула тут ангельську, насправді, трошки, тому що ми розмовляли так само і англійськими мовами, і я її трошки так з голови витягнула ті коробочки, які в мене під назвою ангельська мова. Тому такої не треба, я. Ну, ось ми зараз. да.
Как-то я очень странно из литовки превратилась в польку. Так вот просто моментально. Говорю, ти моя сябровка розповідає, що вона погоджується на польку. Ні, я не полька, на литовка, вельми пригожа. Цікава дівчина, насправді такі люди незвичайні. І я побачила, що і тут я знайшла незвичайних людей для себе. А я так, Нет, если честно, ничего не смешно. я так розумію, що це комплекс гляді, а я так Потому что я пока вот... ось такі, зараз трошки його покажу ближей, тому що мені здається цікаво, я ніколи такого не бачила. І воно дійсно з дерева. Це не пластик. Десятка, девятка. Ось для діток ось такі машини. Цікаво. Зараз я трошки пройду, здамо. Який трактор, слухайте. Клубкар. Пригоже, цікаво, вельми. Я такого ніколи не бачила, насправді. І ну так, натурпродукт, не пластмаса. Так, пан Василь, я згодна, що мову треба вчити, і я тут деякі слова вже литовські навіть вивчила, тому що ача, це дякуй. Я завсюди кажу ача. Ось. Лабаз у інтерпретаціях це, ну, добрий день, добрий вечір. Але я ще день, вечір не вивчила. Я веду, що лабаз треба казати. А що далі я не ведаю, тому просто усміхаюся і мені відповідають. Напевно, це музейники. Слухайте, мені здається, що це пов'язано з колесними усілякими різними речами. Зараз ближе подойду, покажу, тому що, ну, я не ведаю, що це за штука, а вона, напевно, для сільхозпрацовки якої-небудь, тому що я бачу, що є така фігня. На мой сором я не ведаю, що це таке. Ось така вот штука. Это механизмы некие разные. Я так розумію, що собрали тут. Як колекцію некую, що ли. Але, на жаль, я не бачу табличок, пояснити, що це і, ну, кілька годов це всьому. Ось такі різні речі. Цікаві. Повозки я бачу. Українські, кажу, ровери. І насправді він не свіжий. Йому кілька років. Такі ось постройки, я не ведаю, що це. Ну, напевно... О, поглядите, що я знайшла. Харків. Зараз я прочитаю. Ой, пробачте, тут просто дороги нема, камінці, а я на каблуках. Укртрестсельмаш, перший госзавод, серп і молот. Харків. Але я не ведаю, який це год. На жаль, я не бачу. Слухайте, у Литві побачить харківського заводу ніяку махіну. Ось цікаво. Ну, це жернова, я бачу. Поланд, вижу, Польща. Ну, слухайте, ось це я зайшла зараз. Цікаво. Це, напевно, з водою нечто зв'язано, тому що я бачу. Або некие конструкції. Хто б пояснив, я не ведаю, що це таке. Галечка, вітаю. Вельми приємно, що завітали до мене на сторонку. У Вільнюсі розповідаємо, зараз заїхали в ресторацію одну, але у ресторан, комплекс, це ресторанний комплекс, але тут ось такі незвичайні речі я ще побачила. І Харківського заводу, мені здається, там, мабуть, нікі 30-40-ті роки. Я не бачу табличок, на жаль, нема табличок, щоб я могла пояснити, що це і для чого воно треба, тому що, ну, я бачу, що ніякі сільхоз такі для праці, різні речі. Привіт, совок, це називається. Усі зараз довідуються, що це за автомати, всі ведуть. Ось тут я його насправді не думала, що зустріну. Слухайте, ну раритет такий. Кльово. Мені вельми смішно, правда.
тому що я в Вільнюсі, в європейській країні, де все, ну, таке вже, видите, сучасне, а тут я нариваюсь на ось такий комплекс, де бачу такі речі і совковий автомат для води, ну, то камон. Я насправді їх не пам'ятаю, тому що, ну, я маленька вельми була, коли вони стояли, а потім їх прибрали у Мінську, і, ну, таких автоматів вже у моєму такому узрості, коли я розуміла більше, ніж коли ползала, і Blackstone. Стемфорд, Інгланд. Написано, що він працює. Але мені здається, навіть коли я кранусь його, він просто розвалиться. Тому я не буду гэтага робити. Я боюсь, що мене накажуть в іншій країні, я б з задоволенням би це просто все знищила, каб я не нагадувала, що існували такі годи, коли, ну, люди просто, ну, це був жах, насправді. Я до його вельми дренно ставлюсь, і я не хочу, щоб він повернувся до нас хоч коли-небудь, нам не треба. Ось комплекс Бельмонтас, пробачте. Але я литовська не можу читати, яна вельми складана, насправді, мова. Центрас. Промову ір. Пойлісьо. Бельмонтас, Центрас. Ну, коротше кажучи, ми у некім центрі Бельмонтас. Ось, вже виходимо. Ми прийшли на стоянку, зараз поїдемо далі. Ти не скончила ще? Можешь подходить. Ну, я підходжу, так. Я просто так сміялась, там стоїть цей садиповський автомат для води, слухай. Вітання щире. Вітаємо. Двері Слухай, я так розумію, він з Білорусі. Да. Білорус наш. Белорус. Білорус. Ты в прямом эфире был. Запалился. Испарился. Мені приємно, що у неділю ти тверози. Что? І він зрозумів. Он зрозумел, да. Так. Я Сейчас кажу, машину. мені приємно, що ти у неділю тверозий. Что ты в неделю с Розой. Не п'яний. Тільки що я розмовляю з білорусом. Коротше кажучи, я розмовляю з вами з Литви, а я не розмовляю з білорусом. Слухайте, сябри, ну це чудовно просто. Правильно. Я научилась пару новых фраз. Теперь я их буду 100 лет повторять, чтобы не забыть. И когда приеду, смотри, я уже буду тебе розмовляти на білоруській мові. Балакати це українською. Да, так. Ми тут паралельно. Так же, как я. Стрибишем прячь и все. Да, он мне пытался говорить на литовском, у него не получается. Это то же самое, что я сейчас говорю на белорусском. Ти зараз будеш сміятися, тому що я вчора сказала Да, перловка. ні, ти скажи Перлес. литовською. Перлес. Яны сказали перлес і переклали гэта як перловка, а насправді гэта жемчуг. І яны ідуць такія, кажуць, мы две перловкі, а потім яна спитала, ну, як гэта фігня у ракушки називається. Я кажу, жемчуг. Яна каже, ой, ми не перловки, а жемчуг. Ну, то бок я кажу, о. Ты так круто выглядишь, я не могу. Іде стрим, а білоруси матюкаються, ну. Так Литва тоже матюкается. І Литва матюкається, і білорус матюкається, Гаймон. Там у нее прямой эфир. Не матюкайся. Розмовляй на... Я зараз почервоніє просто, мені здається. Розмовляй на білоруській мові. Вот. Так. Не, я люблю, конечно, размовлять по белорусской. Вся фигня, но... У мене білоруськомовні української перли. Або перли. Так, Я не ведаю, як... Я тебя повешу. Так, мы повесили белоруса только что. Как это звучало? Мы только что повесили белоруса. Как это будет на белорусском? Ну, повесили белоруса. Короче, мы тебя повесили, Илья. Яна причепила, зараз покажу, давай. Причепила на магніт телефон, а здається, вона каже, зараз я тебе повешу.
Балачка то є суржик, так. А ну в Україні, в західній Как частині. тебе, как тебе, Илья, чувство, когда ты звонишь в Вильнюс, но слышишь свою родную мову? Так, ну, скажем так, это не моя родная мова, но, в принципе, А ти звідкіля будеш сам? Он с России родом. А, ясно тоді. Але я вивчаю білоруську мову, ти ж розумієш, що націоналісти вас будуть потім ловити. я Это не погроза, это факт. Я жартую. Мы до всех ставимся однольково. Мы толерантные белорусы. Тому Короче, просто... она говорит со мной на белорусском, я говорю с ней на русском, и мы так друг друга вот понимаем. Я поэтому говорю, что я понимаю белорусскую мову. За 3 дня я теперь уже точно начну разговаривать. Вот. Так. Так что, когда я приеду, не удивляйся тому, что я буду говорить на белорусском. Мне кажется, ты, немножко, типа, раз ты пару дней пообщалась с белорусской, да, которая говорит на белорусской мове, мне кажется, ты, не выучила нифига белорусскую мову. Але трошки підтягнемо. Подтягнем, все будет хорошо, все будет Так. добро. Добре, да? Все буде добре. О, Так. прикинь, уже. Не, прогресс, конечно, ощущается, но вот, короче, твоя подруга сказала, что я жартую. Это что такое? Я шучу. О, бачиш? А, Літалка перекладає білоруську мову. Забирай свои слова обратно, да, ты Я начала понимать. продвинулась. Ну, с последнего раза, что я ехала, и что я там повторяла в трамвае? Какое слово я повторяла? А я не помню, про остановку и про то, что... А, припынок. Припынок повторяла в прошлый раз. Припинок, так, є. Что-то такое. Ладно, Илья, я теперь должна уже ехать. Все, я вспомнил. Щиро дякую за розмову, побачимося у Мінську. Наступний припинок. Да, Наступний наступный припынок. А я не веду, який у нас наступний припинок, ми просто зараз їдемо. Все, Илья, я уже за рулем. Да. Я созвонимся потом, хорошо спишемся? Все тогда. Хорошо. Сначала пиши, потом набирай, а то я могу быть. Хорошо, все тогда. Пока-пока-пока. Как будет... До побачення. До побачення, вот. Побачить гэта увидеть, и тому до побачення гэта До свидания. до встречи. свидания, до встречи. До Все. побачення. Пока-пока-пока. Окей, давай. Ну я так трохи профігел, мені здається. Он не ожидал, что я начну хоть чуть-чуть, хоть что-то скажу на белорусском. Ось такі білоруські дівчини, розумієте, у свою секту заманюють ось так. Так, мы с тобой сейчас заедем еще на... Я задоволена, тому що я з Росії і я його трохи посиділа. Як завжди. Так що білорусі. Ну вот как, он с рождения живет в Минске. А я тобі так скажу, я так само не білоруського походження, а українського, але у мене дві родини, і я поважаю одну і другу. І я поважаю мови, на яких розмовляють, розумієш? Да. І стяги, і традиції, які і у одної, і у другої країні. Тому я така, я завжди кажу, що я і українка, і білоруська. У мене немає відрізнення поміж країнами, тому що я там народилась, а тут живу. Две батьківщини. Я считаю себя литовкой. Ну ти ж і народилась, правильно? Да, я тут и родилась. Едем далее по лесу. Он, кстати, вот шутил со мной, что я когда была последний раз в Минске, Мгм. когда мы вот ездили там на Кургарославу и тому подобное, я сделала на машине такой разворот, мы его прозвали полицейским, потому что я очень резко в поворот зашла, Мгм. но я в него зашла. И он говорит, давай, когда будешь в Минске, куда-нибудь поедем, только без твоего полицейского разворота. Но я ему шучу, говорю, я тебе памперс привезу, говорю, ты со мной поедешь. Молодчина. Відчуваєш машину? Це добре. Да. Насправді я з Грети, я не ведаю білоруської мови увогуле, але ми розмовляємо, вона російською мовою, я білоруською, і ми одну чудовно розуміємо. Я навіть зацікавлена чому, тому що коли я, звичайно, з російцями розмовляю білоруською мовою, я на мене увогуле не розуміють. Потому что я знаю польский язык и знаю русский. Все. И поэтому... Ты как бы, разумеешь. Да, я вот
складываю слова именно вот российские и польские, вот что-то вот получается именно белорусского, вот что-то, и поэтому я вот понимаю. Мы Я, зараз конечно, по не лесу могу едем ответить. просто. Я лепі вам нас покажу, які ми продовжуємо. Но ответить я вряд ли отвечу на белорусском. Не, ну чому, тебе ж уже отрывается не... Что-то Так. могу. Ну это знаешь, как у маленьких детей. Вот ты говоришь около меня, Так, и я понимаю, у меня откладывается в голове, поэтому я уже что-то могу вот сказать. так. Также, вот, допустим, спокойно могу смотреть украинские передачи. Тоже я пойму все, но... Ну, не все, конечно, пойму. Ну, з большого. Да, но вот не смогу ответить. Українські і українські я завжди виправляю, тому що є країна Україна, і тому є українська мова, українські дівчата, українські хлопці. Це Україна каже Росія, тому що не хочуть їх образити. Це ну, така приватна історія поміж Образить Україною. тебя обидеть, да? Обидеть, так. І тому я просто, ну, показати в Україні, не на Україні, як я не кажу, Это так. страна. Тому що, ну, російці вона любить ображати. І як вони кажуть, Білорусія. Беларусь, Розумієш, для білоруса, так. То бок я Да, живу вот я не в тоже говорила Білорусі. время Беларусь, а пока вот меня Алексей, кстати, не Так, справил. це Білорусь, Да. країна називається Конституційна Білорусь. Ну і, звичайно, ми до Білорусі такої країни не існує, і ми ніяк до її не ставимося. Ось для України це, ну, прикладно те ж саме. Дякую, пан Василь. Так, ми трохи подорожничаємо. Я не веду, куди ми зараз їдемо, На насправді. бензоколонку заправить машину. А, ми їдемо заправляти машину, тому зараз ми поїдемо по крамах. Потому что машина требует Ням-ням. Хочу ням-ням. Ось, зараз ми їдемо по крамах, я ще, але там я вже буду подорожниці без телефону, звичайно, тому що Кстати, у знімати. нас, подожди, я теперь не помню, у вас в Беларуси тоже сначала заправляешься, потом платишь? А, нет, у вас сначала Ні, спочатку платишь, оплачуєш, а у нас сначала заливаешься, потом оплачиваешь. ну ви можете собі дозволити, у нас, звичайно, знаєш, на останні гроші ж заправляються. Тому, А вот мне вот было очень сильно это неудобно, потому что, допустим, я вот, ну, сразу на дисплее, когда вот заправляю машину, я вижу, да, я знаю, сколько у меня денег есть, и я, допустим, вот наблюдаю, до скольки я могу себе залить. Аурелія з нами, я тебе вітаю, О! Сябровка. Аурелия, Зараз я тебе розверну, розгорну, як ми з тобою привіталися. водитель здесь, как и вчера. Так, і пасажир так само на місці. Так що у нас усі лайк. Тобі так само Мы, сердечно. Аурелия, были на Бельмонте. Ми були на Бельмонті. Зацені. О, я просто в шокі. По-перше, я сьогодні була у костьолі і здимала так само там всю эту ліпніну. Петра и Павла. Петра і Павла ми поховання поглядели, ну там обміркували, де він може бути похований. І слухай, Едем, просто давай, шок давай. такий. Тому що, ну, насправді я такої пригожості не бачила ніколи. І корабель гэтий, ён просто, ну, фантастичний. Насправді, коли просто передаєш його просто камеру, ну, він не виглядає так, як він виглядає насправді. Тому що він з хрусталю зроблений, і він просто великолепний. І зараз ми були у комплексі, так само трошки подорожничали там, тому що водопади і сама архітектура, ну, вона просто, я приємно вельми здивована, насправді. Пупсики. Так, на жаль, ми сьогодні без тебе. Ось, я хочу пожадати тебе, зараз, покуль буде Грета заправлятися, я з тобою трошки порозмовляю, тому що ти вчора мене так трохи мозок мой розгойдала, тому ну, приємно бачити людей вольних, свободних. І сьогодні мені Грета розповідала історію про бабулю, яка дом собі купила на кладбищі. Аурелия, это кладбище бернардинцев. Вот, там именно. И котик, который имеется Так, в блок. ми були тільки що на Бельмонті, зараз я не веду, куди ми їдемо, насправді, тому що мені там залишилося трошки часу. Скоро я вже поїду відсюль, але я скоро повернуся, през місяць я знову буду з вами. І потім я ще раз буду з вами, і потім і до самого літку я буду їздити у Литву, тому що в мене є програма навчання. Вивчаюся я на некого спеціаліста. Насправді не на некого, а це буде експерт у гендерних питаннях.
агонь. Вось, таму жанчына ў палітыкі гэта зараз тое, чым я займаюсь, і мы паралельна яшчэ тут вандруем і падарожнічаем па розных месцах. На Бельмонце вельмі крута, таму што ну, там все зроблена з любоўю насправді. Я вельмі люблю такія месцы, таму што ты адчуваеш, калі трошкі пафантазіруеш, ты адчуваеш усю ту любоў, якую хацелі ўкласці людзі ў сваю працу, і яно адчуваецца проста ў кожным куточку. Гэта будынкі, якія зроблены вельмі цудоўна, гэта прыгожая тэрыторыя, яна дагледжана, то бок там не пакінулі проста так, ведаеце, грошы заплацілі, ідзіце гуляйце там. Ось такая цікавая, прыгожая рэч, вельмі спадабалась. А зараз я не веду, куды мы едзем, таму што ў мяне мой гід, яна сама вырашае, куды мы паедзем, таму я ёй у гэтым пытанні не кажу, куды я хачу, яна паказвае мне тое, што яна хоча паказаць. І я шчыра ёй удзячна. І сёння, дарэчы, на стаянкі мы трохі з ёй паспрачались, таму што я прапанавала аплату праводзіць папалам, таму што, ну, разумееце, мяне чалавек проста бескаштоўна возіць, і мне трохі незручна з гэтага боку. І яна на мяне вельмі таксама пасварылась, кажа: не, ты што, я сама буду аплачваць. А потым, калі мы выйшлі на стаянку, пабачылі, што сёння нядзеля і бескаштоўна, і яна кажа: ну, добра, тады сёння папалам. Вось, ну, то бок. Я сёння попала на палову бескаштоўна. Я не ведаю, як я буду расплачвацца, гэта такія вялікія грошы, якія я, напэўна, з сабой нават не везу. Ось такая у нас сёння сітуацыя. Зараз мы заправімся і паедзем далей. Але потым я пабегу па крамах, таму што я таксама хачу прыдбаць для сваіх друзяў і сяброў некаторыя рэчы, прывезці з Вільні, Все, мое мастерство держится. И да, а ты не хочешь распавесці, Аурелия, что мы сегодня зрабілі с тобой? Аурелия, я сегодня сняла свой бампер с машины и приделала его скотчем, потому что скотч самое лучшее средство для починки всего. Ну, то есть, если есть скотч, ты живешь. Прочитай сама, бо я не разумею трошки. Да. Ай, сейчас я тебя завезу в одно место. В лес. Вау. Одну? Да. Не, одна не цікава. Я тебя оставлю, а сама уедешь. Дай, пожалуйста, коли ласка, мне геолокацию, чтобы я могла скинуть у сетки, будь мне шукать там. Сейчас. Мы приедем, ты геолокацию скинешь. А я не ведаю, что Аурелия мне написала. Мы сейчас поедем на обзорную площадку. Мы с тобой были на... Починається знову дощ, і тому я зараз, ну, напевно, глядіться на мене, тому що здимати, ну, я спробую. Аурелія, каб я ще могла читати литовською мовою, але я зараз спробую, тому що я на кіровця, і я не хочу її, ну, до телефону зараз. Аурелія, пиши кириллицей. Ну, не, я напишу кириллицей, але мне, ну, трошки складно. Ну, пипец. Только вселенское зло. Только вселенское зло из машины, и у Гретки в машине пипецкас. Так. Я так разумею, что только ты покинула машину и одразу пипец. Ну так и есть, мы знесли бампер. Нет, это просто девушка может парковаться только задом. Припарковалась единственный раз передом и снесла бампер. Пирожите пиродок. Да. Лучше все делать через сад. Блин, как это пошло теперь прозвучало. Я это уже не казала, это ты сказала. Это я сама додумала. Так, Аурелія, я розумію, що ти зараз кусаєш собі за некие точки, каб ти тут була, ти б додала, конечно, некие бы повідомлення нам. Але, на жаль, ну, ти хворієш, і я не хотіла так само зривати. Ну, я не люблю, насправді, на себе увагу забирати, тому що, ну, ти часто втрачаєш на іншого чоловіка, все таке. Так, мы сейчас приедем на обзорную площадку, но подождем, пока закончится дождь. Добро. И мы здесь, ну, там, где мы были с тобой, позавчера,
Там было у нас красивее. Потому что там было как бы больше зелени, а здесь у нас будет... Моя машина капецкая, да, точно. Так, ну я если щас уже спробую. снесли, то снесем по полной. Не треба. Тихо, спокойно, стоим. Так, стоим, трошки дождь, іде. Да, мы подождем чуть-чуть, пока дождик пройдет, и тогда пойдем дальше гулять. Але мені здається, він тільки ще болі і болі становиться. Тому сидіти будемо на собі зараз увагу забирати, тому що дощ іде, і ми поки сидимо у машинки, не виходимо, тому що я без парасольки, конечно же. Я тоже без парасольки. Я не брала свою парасольку, потому что мне и так вализа моя неподъемная. Я видела, что будет так холодно постоянно, я бы не брала с собой инше, и куртки, и пальто. А снег? Где? Не? Вот и не снег? Ну, может, такой очень сильно мелкий. Угу. Зараз покажу. Такі трошки неприємненький сніжок. Холодный. Это мы на обзорной площадке сейчас, правильно? Да, но мы сейчас дождик закончится, пройдем туда Угу. и увидим город. Клево. А ми з тобою були тут, напевно. Мы были... Вночі. Мы были дальше. Трохи далі, так. Да, там, где вот ты говорила, Так, где так. сборы неформалов и таких подобных людей. Угу. А здесь как бы уже более такая, более официальная туристическая площадка. Я зрозуміла. Але я не побач поміж собою. А? Але я не побач знаходяться. Сябри, пробачте, ну я не хочу вилазити, тому що Мы без парасольки. выпейте кофе в этом месте, кофе в кружках. Гарли Дэвидсон дают. Я бы очень сильно бы удивилась, бы, если Ауреля вот этого бы не сказала бы. Но это вот, именно эту фразу она мне говорит чуть не каждый раз. И поэтому почему-то я не знаю, почему я туда не иду. Ты, Ауреля, вчера пила чай с кружки Егельмейстера, если что. Вот. Тоже круто было. Ми пили звичайну каву у звичайних стаканах. Я насправді опілася тут кави, тому що у мене у отелі вона халявна була. І там вона така смачна. Ну, я бы, наверное, посмотрю наш прямой эфир, да, отсюда. А я ж трохи, напевно, з затримкою іду. Наверное. А мабуть і ні, я не ведаю. Ну, цікаво, коли ти глядиш на себе Сейчас з мы... іншого телефона. Ой. Так, є затримка, я бачу, але гэта, ну, не вельмі. Дрэнна там. Мы почему-то ничего не слышим. Ну, мені здається, чуєм. І Грету бачу. Привіт, привіт. Зараз. Так, дощ іде. То Пишуть, чувство, когда ты смотришь себя, то тому що загніваючий захід, тому що завжди дощі. Ну, неправда, Олег, ну що ти вже. Так, але, ну, захід такий загніваючий, слухайте, що я просто... Я б отсюда, і я б з іми разом загнівала, ведаєте? в смысле загнивала бы, это про что? Ну, у нас же ж усі кричать загнивающий заход, розумієш? Это загнивающий запад, что, ну, хуже уже негде просто. Вот заезжаешь в Евросоюз, в еврозону и понимаешь, что, ну, вот мы так хорошо живем, просто прекрасно, а вы загниваете. И все никак не можете сгнить. Ну, я не сказала бы, что мы это вот очень сильно загниваем. Я кажу, гэта збоку нам такую пропаганду вешают, что на Заходе так дрэнна, что нельзя туда ехать. Нет, у нас здесь, наверное, вот, ну, как я наслышана, так... Только... Я чекаю. Аурелия молодец, респект. Мы за Литву. Я тут распинаюсь. Это, знаешь, что чувство? Это два, когда человека пытаются корректно выразить свои мысли,
Только вселенское зло может сказать правду одной фразой. Так. Я бачу. Да, мы здесь живем очень хорошо. Вот, допустим, вселенское зло себе Аурелия, то есть, разрешает вообще не работать. О, нічого собі. Да? Гультай. У загніваючому заході не працювати. Ай-яй-яй. Я згодна, що брешуться, але, ну, розумієш, пропаганда, я ж працюю. З телека кажуть, загніваючий запад. Все у їх древно, курс долара скоро рухне, євро знищено буде, і все таке, все таке ляка. А, раніше, що цікаво було, ми коли, давай, покуль на нас поверну, тому що йде дощ і нічого не бачить. Зараз приберемо це все. Казали, що раніше у новинах казали, що там долар упав, або євро знизило кошти. Ну, то бок, а зараз уже, ну, трохи економісти попрацювали білоруські і кажуть, белорусский рубль ослабен в отношении валют мировых. То есть уже, ну, корректно кажуть, что это не с доляром беда, а все-таки з нашим рублем. Ось, але гэтага трэба было таксама добиться, потому что я памятаю, калі я яшчэ вывучалась, нам просто у эканамічным каледжы, ну, перагартали гэтую гісторыю. Ну, я русской скажу. Я когда училась в колледже, нам говорили, вы должны, экономисты, корректно говорить. С долларом и с евро ничего не происходит. С белорусским рублем его колбасит то взад, то вперед. Вот. И то бок таким чином так. Корректно треба казать, по котировках треба глядеть, что адбываецца з евро и с долларом. Але часцей за ўсё гэта прасядаюць нацыянальныя валюты, тому што яны, ну, менш канвертуемыя і праблемы звычайна з нацыянальнай валютай. Мне здаецца, припыняецца дождь, не? Ну, по чуть-чуть останавливается, да. Так. Так вот, сейчас еще пару минут подождем, и тогда сходим на площадку. Угу. Я думаю, тогда мы с тобой как раз вот здесь близко от вокзала заедем за билетами, и потом поедем дальше. О, цудовно. Клево. Все равно, как бы мы здесь рядом, так чего уже пропускать? Аурелия, я не могу с тебе. Боже, яка у меня сяброка цудовная. Я тебе люблю, Аурелия, чуєш? Я, звичайно, так людям кажу, коли я їх вельми добре ведаю, але... Коротко и ясно. Но. Мені чомусь чат зависає, і мені треба його прогортувати руками. Я... щиро дякую, Аурелія, ти просто, ну, своїми коментарями мене заткнула за пояс. Я ж не... Это в ее стиле. Ну, молодец, знаешь, такая. Я крылья прямая. Я люблю таких людей. Это я юлить пытаюсь, спробую, разумеешь, потому что я не заўсёды могу казать то, что я хотела бы сказать. Ось, особливо, коли стрим промы ведешь, ось такие, и эмоции зашкаливают, и ты бы как дал, але не можешь, потому что ты ж, ну, культурный человек. Ты ж маешь рацию, и треба себе стримывать, как тебе не прилетело откуль-небудь з белорусских правоохоронцев. Тому я так по-доброму. Она говорит, что думает. Так, я так само говорю то, что думаю, але... Более корректно, Аурелия. Мне треба отсекать запиканные слова. Мат вырезаешь. Так, в голове одразу так чик-чик подрезала. Это, Аурелия, называется монтаж своего языка. Не треба їй гэтага рабіць. Яна себе згубіць, калі яна пачне, як я, размаўляць. Не, ты што? Яна не будзе уже Аурелией. Абсолютно. Мы ее сгубим. Доктор, мы меня теряем. Ну, здесь это будет. Ой. Так, ну что, трошки сидим. Ой. Ты меня умыкнула знов? Да, я хотела выйти, но я нечаянно включила. Так, мы еще сидим, потому что дождь идет. А нам треба выйти на улицу. Ну, не такие эмоции, правда? Да, вот сейчас еще минуту какую сможем уже. Зараз пойдем, тому що... Ну, ми гуляли у дощ, насправді, але зараз він вельми такий моцний пішов і холодний, і, мабуть, там навіть і сніг був, тому, ну, мені ж не хочеться йти. Тим більше, що я без капелюха сьогодні, і мені складано. У мене є шапка, але я її не буду оправдати, тому що така, вона не сюди. Ось. Так що, сябри, дякую щиро, що ви чекаєте з нами. Зараз поїдемо на обзорну пляцовку, тому що там буде, ми побачимо. О, я так, пляцовка. Пляцовка? Пляцовка. О, выговорила. Пляцовка. Так.
і мы пойдзем паглядзім на Вільнюс з вельмі прыгожага ракурсу. Ось, адпачываю я вельмі добра. Здесь очень красиво вечером. Ну, мы гуляли увечары, мы... Ну, вот мы гуляли с другой стороны, вот, а вот здесь, ну, вообще очень мне нравится Вильнюс видеть, вот, именно в этом месте, именно вечером, потому что красиво все светится. Угу. Я приеду наступного раза с парасолькой и, мабуть, возьму, есть такие плащи, ну, просто. Да, есть такие плащи. Але уже будет конец гэтага, блин, конец зимы. А, зараз у нас что, лютый уже? Лютый, да. Ну, в наступном месяце уже будет тепло, я уже То есть ты в марте, да? Так, я сподіваюся, что я возьму с собой, ну, больше-меньше такие вопратку нормальную, потому что у меня, насправді, просто куртка и паліто, и все, у меня места нема. Так, ой, ну не надо, я не Так. тупая. Так, и она училась на право в универе, Угу. и она выражается своим лексиконом. Это ее фишка, да. Я тебе поважаю за твою думку і за твой підход. Гэта, насправді, гэта клёва. Ну, я з задаваленнем бы гэта рабіла сама, але, разумееш, я жыву ў такой краіне, дзе, ну, вельмі такія смелівыя людзі могуць сабе гэта дазволіць. Гэта па-першае, і па-другое, ну, трэба разумець, што я адпавядаю яшчэ за некаторыя рэчы, якія датычацца іншых людзей. І таму, калі ім за мяне будзе сорамна, ну, я падстаўлю не выключна сябе. Каб я была адзіная, няма пытанняў, я б, напэўна, вела свой блог у іншым фармаце. Але, на жаль, я не магу сабе гэтага дазволіць, таму што я таксама, ну, і як кіраўнік, і як адзін з удзельнікаў пратэснага руху, ну, вы павінны зразумець, што я трохі абмежавана ў некаторых сваіх высказваннях. Так, идем. Не, нема дождю, все добре. Так, топаем. Топаем туда. Я глядзела надвор'е тыдзень таму, у Киеве было 11, зараз гляжу 4. Так у нас на прошлой неделе тоже было примерно около плюс 10. У гэты час. Да. Угу. Кажет, гидромедцентр ошибается один раз, но каждый день. Да. Так, мы идем на обзорную площадь Пляцоўку, зараз будем глядеть на Вільнюс з вельмі клёвага ракурсу. Зараз я трохи наближу, тому що ну, далеко знімається. Зараз ми все зробимо. Я бачу колокольню, мені здається, це такий орієнтир, так? Да. Ну, вот еще вот ту православный кафедральный собор тоже. Угу. Зараз ми трохи... Тоже смотрели. Я наближу трохи зараз фокус, тому що ну, далеко стоїмо. Далеко глядим. Далеко глядим, так. О, я правильно сказала? Так, далеко глядим. Так. Ого. Слушай, Зараз. я правда сейчас выучу белорусский. Ну, ведаеш, ну, розныя мовы гэта клёва. Идем подальше, там еще вот. Маленечкі Вільнюс. Глядзіце, ён жа ж не загажаны гэтымі сучаснымі будынкамі, якія проста да неба. То бок гэта не шматпавярховы горад. Не-а. Ён маленечкі. Я маю на ўвазе, што ён нізкі, так? Нема такіх высачэных будынкаў, толькі я бачу там новыя... Да, у нас таких очень нет, у нас такого есть. Вот недалеко от твоего отеля, где ты ночевала, там, ну, пешком, наверное, минут 5 пройтись. Вот именно там вот эти самые высокие высотки стоят. І ўсё, так, я больше не бачила. Колькі хадзіла, я не бачила, каб, ну, вельмі высокія будынкі былі. И вот, наверное, только вот одно здание, вот что Аурелия живет, оно будет такое, наверное, самое высокое. Угу. Из жилых домов. 15 этажей, ну так вот можно сказать. Вось маленечкі Вільнюс. Калі ласка, як на далоні.
Как сказали, загнивающий Запад. Ось так дрэнна жывуць еўрапейцы. Я каментаваць нават не буду, тому што мне непрыемна, калі я такія рэчы чую, разумееце? Зрабіце лепей за іх, і тады будуць усе пытанні зняты аўтаматычна. Правильно? Да. Таму што крытыкуе, прапануй. В старом городе Видим вот там подальше 3 места, башня Гедеминаса, колокольня. дапаможы мне, калі ласка, в старом городе на закана... Я не разумею гэтае слова. В старом городе на законодательном уровне запрещено строить выше 5 этажей. Я зразумела. Шчыры дзякуй. Ну, гэта добра. Паважаю. Збераглі тое, што нашчадкі пакінулі. Вы таксама нашчадкі гэтага ўсяго. Беражыце гэта, таму што акрамя вас гэта за вас ніхто не зробіць. Прыйдуць, разруйнуюць, калі камусьці ў галаву стрэльне, і ўсё, і гамон. А вы дзеці сваёй радзімы. Вельмі прыемна гэта бачыць, насправдзе. Я зараз вось тут, і, на жаль, мне трэба ўжо пакідаць будзе гэтую краіну, але я ведаю, што я еду зараз у іншую краіну, я не павяртаюсь дадому, і ў мяне будзе яшчэ невялікая экскурсія на тыдзень прыкладна ва ўкраіне, таму ёсць чым займацца. Мы хадзілі, увечары бачылі ўсё гэта, а зараз я прапаную Вот ў дзень видишь, тот паглядзець. костёл? Так, Мы так. были вот за ним. Я зразумела. Гэта ў першы вечар, напэўна, Да, калі мы з тобой хадзілі. Да. Так, вось сябры такім чынам. Ну, не прыбіраюць, як вы бачыце, увогуле. Я нават не ведаю чаму. Они ночами играют, очень рано утром. Ну і паглядзі, все роўна, мы зараз з тобой, ну колькі ўжо? 5 гадзін вечара. Ну, що тут прыбіраць трэба? Людзі самі адпавядаюць за чысціню ў сваім горадзе. Зараз падыйду да таблічкі. І будзем трохі згортвацца, таму што мне трэба ехаць уже на вакзал, купіць білеты. Я нічога ніфіга не разумею, насправдзе. Здесь, вот здесь вот, Так, это вот мы стоим теперь в том месте, где нам показывают, что вот с этого места мы можем видеть, и то оно подписано. угу. Вот, тоже вот, то белое, да, вот показано, что этот кафедральный собор, именно православный, около него стоит, Ну, гэтага сена. да, левом, да, вот сразу Мгм, да. идет костел святых Иванов. Это так Иоанна. перевести, да. Костел Святого Духа. Мгм. Еще подальше, то есть, ну вот каждый вот объект подписан. Ну, кльово, насправді. Даже отсюда видно театр оперы и балета. Мгм. Ми вчора його приїжджали. Да, проезжали его. Мгм. То бок вось таким чином, сябры, буду завершивать свое. Если в Украине будешь, в Киев сходи к золотым куполам, если не была. Очень красиво там. А я в Киеве, ну, по многим местах бегала, и завтра увесь день я буду бегать. Я спробую так само робити стрими. І 26-го я буду у стримах, коли моя сімка мене не підведе. Ось, тому завтра увесь день і післязавтра увесь день я у Києві, тому ну, я не сижу, ні з ким не бухаю, і на наступний день я не прочинаюся з больною головою, я льотаю, як і тут. Для мене сон у іншій країні – це така розкош, яку я собі дозволити не можу. Кстати, вот я не знаю, ли у вас есть такая фишка. Молодожены Так, вешают свои Замок. замки. Августа Аугустя и Лехас. Лехас. Августа і Лехас, ви зараз у прямим ефірі мого стрима. Аурелия, только не пиши Лехас в другом смысле, я тебя умоляю. Так, йдемо до машини, вона зараз напише, і я буду
Она сейчас напишет. І я буду Вселенское зло не дремлет. вселенское зло не дремліць, а мы гэта вселенское зло вельмі любім. Я цаную насправді таких людей і ну, иметь их еще и у сяброўстве гэта просто скарб. Скарб. Поэтому тому вельмі цаную. За шчырасць, за ўвагу і за праўду. Гэта, ну, мне здаецца, такія базовыя рэчы, якія павінны быць у кожным чалавеку. Так што, Аўрэлія, табе рэспект ад беларускі і украінскага паходжання. І будзем згортацца Аўгусты і... Я так и знала, Аурелия, так и знала. Лох. Лох, я поняла. Лох. Она уже написала. Я Щиро дякую, знала, Аурелія. Я знала, что Так, надо сделать. все, я кажу вам до побачення. Слава пригожості Литви, слава моей Беларуси, живе и слава Украине. Щиро дякую, что вы были со мной. Я уже буду с вами. Тин-тин. Казать вам до побачення, тому що мені треба... Так, до побачення. До побачення, я вас люблю. І побачення вже